I wanna dance by water beneath the Mexican sky. І так, слава Ісусу Христу, з вами францисканська молодь, і зараз ми в полоному, у нас перед постом така відбулася зустріч, дискотека, і сьогодні, отак ви бачите, ми танцюємо зараз ручійок, приїхала молодь з Шепетівки, з Баранівки, і також Полянок, Ульянівки, Ольшанки, Цеберки, ну і місцева молодь з полоного. Спочатку були конкурси, які були на тему до Дня Святого Валентина, які підготувала Шепетівка. Виграла пара з полоного, а зараз у нас проводяться інтеграційні танці, а також танець ручійок. Давайте запитаємо трошки у молодь, як і взагалі сьогоднішній вечір. Погнали! І так, у нас головний аніматор полонської молоді – це Юлія Полянська. Юлія Полянська, дай відповідь, як тобі взагалі сьогоднішня зустріч? Нормально. Це все, що може сказати Юлія Полянська. І так, переходимо зараз, от, Іра. Іра, ти з Баранівки чи з Полянок? З Полянок, це Ірочка з Полянок. Сьогодні вона без Даші, дуже жалко. Ірочка, розкажи, як ви сьогодні сюди добиралися? Як вам було важко? Без буса? Ну чого ти без буса? Ні, ми з бусом, ну спочатку машина від ця Кирила. О, да, а ця Кирила. І з Русланом. Руслана ви не знаєте, напевно. Жалко. Руслан, приходь, познайомимося. Да. А потім у нас всіх дружно забрав отець Ростислав. Отець дуже Ростислав з Шепетівки, да. Да, дуже вам дякуємо. На Шепетівському бусі. Ні, нічого, нічого. Все було дуже комфортно і добре. Добре, дякую. Також питаємо Вадим, да? Вадим, він дуже стеснительний, щось Вадим. От, Богдан, да, це Богдан. Богдан, розкажи, як тобі сьогоднішня зустріч? Чи вона тобі більше сподобається, ніж зустріч в Баранівці? Ну, як чесно, то зустрічі обидві дуже класні, і мені дуже сподобалось і на цій, і на твій гіст. Правильно, відповідь правильно, зараховуємо. Що б ти, можливо, ще хотів додати до цієї зустрічі? Ну, що ж додати, все є, все класно, все чудово. Опа, поняли. Слухайте, яка пісня просто. Чітко, нам те далі. І так, хто це розпитати ще? Вероніка. Оце почекай, це Вероніка. Вероніка з Шепетівки, почекай. Вероніка з Шепетівки. Веронічка, розкажи мені, як ти готувалась до сьогоднішньої зустрічі? Бо сьогодні готувала Шепетівка. А, я вирізала сердечка, так. Да. Такі красиві, такі. Так. Да. І все. Да. Нещодавно в нас проводився конкурс колядок, в якому виграла полонне. Що ти можеш сказати по цьому поводу? Всі молоді, мені дуже сподобалось, як всі зіграли, особливо Шепетівка, бо вони, бо... Шепетівка? Ну, що сказати, це так розважається. Побігли в ручайок, отець. Побігли в ручайок. Йдете? Давайте, ширі. Бейбі! Давайте я візьму інтерв'ю в... Як тебе назвати? Коржик чи просто Артур? Артур Корж, брат Макса Коржа. Так, добрий день. Дайте быстрее! Чекай! Слава Ісусу Христу! Що казав? Ми в полоному тут танцюємо, бачите? Дуже подобається все, понімаєте? Давайте я передам комусь мікрофон, хто дійсно вміє це робити, бо я не вмію це робити. Ми передаємо привіт Ярику Немченку, який зараз у Львові. Ми тобі передаємо привіт. Привіт. Поняття немає, що ти там робиш, Ярик? Скажи нам. Не, ніхто не знає, це загадка для всіх. Просто для всіх. Він в секретній службі і ніхто не знає, що він робить на нас. Сумніву краще, ніж казі. Це одинока жінка. Я одинока жінка, яка танцює одна. Зараз буде другий стопчик. Я слів до другий стопчик не пам'ятаю. Слова кінчились. Ніхто не приглашає танцювати. Це Ярик. Все, я тебе переїжджаю. Я куди я переїжджаю? Ольшанку. Вот, я переїжджаю. Нет! Дивися, я зараз піду до Максима. Рядники францисканської молоді 2016 року оголошується парафія Полоне. Вітазімо!
То красава, ми красава! Вітаємо! Колядуйте на слідуючий рік ще краще. Амінь. По-любому. Амінь. І переправте, Маріанна пишеться з двома буквами Н, отець. Дякую. Полон не прощає ці пунктуаційні помилки. Святий вечір, запляй.